Україна сьогодні вітає воїнів світла. Саме так зараз називають наших енергетиків. Тих, хто героїчно відновлює нашу інфраструктуру після атак росіян. Нині у них професійне свято. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сьогодні відвідав кілька об'єктів у Києві та області, де нагородив працівників енергетичного сектору. Про них обов'язково буде написана глава у книзі про боротьбу України за свою свободу, сказав він. Адже внесок енергетиків у спільну перемогу українців у цій війні переоцінити важко. Сьогодні лінія фронту проходить по енергетичних об'єктах в Україні. І насправді енергетики стали воїнами, воїнами світла. Це другий фронт. Всі українці розуміють, що таке електрика, що таке світло, що таке тепло. Це стало дуже важливо, як ніколи, в ці дні війни. І коли люди мають світло декілька годин в день, вони з вдячністю сприймають навіть цю невелику кількість тепла і світла. Енергетики, як завжди, проявили себе людьми з характером, людьми зістережним і найкращих представників нашої професії, цієї професії. Ми сьогодні відзначаємо, нагороджуємо, але в вашій особі, звісно ж, ми сьогодні вітаємо всіх енергетиків України, всіх, хто сьогодні на своїх плечах тримає енергетичний фронт. Дякуємо вам, вшановуємо людей, які віддали свої життя, які пожертвували своїм здоров'ям,